Знайомі мелодії сьогодні як ніколи гріють душу. Українські композитори з їх натхненними гімнами нашому краю сплітаються з одеськими куплетами та єврейською 7:40, створюючи настрій одеситам. Звеселяють тих, хто їде далі від небезпеки, рятуючи своїх, та надихають усіх, хто лишається в Одесі працювати і допомагати країні та нашим Збройним силам. Я приймаю участь у волонтерському проєкті «Творча сила». Він спрямований на підтримку бадьорості духу наших бійців, наших співвітчизників, для оптимізму, для переконання, що все буде добре, що культура України, що дух України, він переможе. То, як не Одеса та її мешканці мають показувати правильний курс російському кораблю. Прагнення нашого народу залишатись вільними на своїй землі природнє і непереборне, кажуть учасники концерту. Є у вас в Росії кораблі на морі, вам от тих кораблей обновиш горе. Не поможуть вам ні автомат, ні каска, якщо ваш корабль став в порту в Бердянське, і тогда у вас опять біда, і тогда не миновать суда. И когда боец наш не промазал, ваш корабль накрылся медным тазом, и тогда военные суда навсегда забудьте путь сюда. Господа, вас в море ждет непруха, как земля, вода вам будет пухом. Ну, я думаю, что с одесским каким-то оптимизмом и нашей, так сказать, непотопляемостью, вот, мы переживем эти сложные времена. Мы думали, будет что-то на 1 апреля в Одессе или не будет. Мы же привыкли, что каждый год есть. И очень понравилось, что сделали вот такое вот мероприятие. Просто супер. Молодцы. Доки наші захисники боронять країну, міські творчі волонтерські колективи, серед яких артисти комедійного жанру, музиканти, актори, поети та співаки, єдиним творчим фронтом вийшли у ці дні на відкриті майданчики та імпровізовані сцени в різних локаціях міста для створення бадьорого настрою в колі єдиної родини. Тому що ми любимо Україну, Одесу, Україну, хочемо це показати, щоб це було видно, що ми з'єднані. Пусть все будет Украина, и слава нашей Украине, слава нашим защитникам, которые защищают нашу Родину. Да. И пусть ангелы и Бог вас защищают.